Чотири століття європейського мистецтва в одній програмі. Авторитетні мистецтвознавці Наталя Романова та Людмила Лисенко розкажуть найцікавіше про митців, шедеври і таємниці відродження та модернізму. Ці ступені, коли в Ермітажі, ти розумієш, що таке там Бельведер, ти піднімаєшся і тобі легко. Мандруємо крізь час і простір разом у суботу о 21:30.